Ісусу Христу, всечесний Отче, представники влади, шановне товариство, пані та панове, раді вітати вас в мальовничому славному місті Долина. Сьогодні маємо чудову і значну подію – відкриття відділення екстреної медичної допомоги Долинської багатопрофільної лікарні. І дуже символічно, що відкриття припадає, власне, на такий святковий день, адже саме сьогодні ми святкуємо Міжнародний день лікаря. Тож, користуючись такою гарною нагодою, прийміть наші вітання та побажання міцного здоров'я, витримки, наснаги до роботи та життя, радості та достатку. Давайте поаплодуємо всім-всім медикам та лікарям. Це чудовий святковий день. Що ж, а зараз невеличка передмова, що передувало цим же масштабним змінам, які відбулися. А все це завдяки проєкту «Велике будівництво» – масштабна розбудова якісної інфраструктури України. Основна задача проєкту у 2021 році – це будівництво чи реконструкція доріг та шкіл, дитячих садків, стадіонів та центри екстреної медичної допомоги. А це 28 медичних закладів, понад 140 приймальних відділень та 340 медичних амбулаторій у сільській місцевості. Для початку, в рамках програми, яка є важливою частиною президентського великого будівництва, були визначені лікарні, де запланували реконструювати приймальні відділення. На першому етапі обласні держадміністрації визначили 212 установ охорони здоров'я, які склали оптимальні варіанти мереж багатопрофільних лікарень в кожному госпітальному окрузі. Потім цей список було затверджено Міністерством охорони здоров'я, і в результаті Кабмін 15 січня 2020 року затвердив перелік опорних лікарень на період до 23-го року. Власне, в цей список і було включено Долинську лікарню. Головний критерій відбору опорних медустанов – це ефективність функціонування госпітального округу. Таким чином, опорні лікарні повинні створювати мережу по всій країні, яка гарантує забезпечення медичною допомогою населення, в тому числі екстреною медичною допомогою. Вже зараз можна впевнено сказати, що програма суттєво змінила обличчя української медицини. Великі зміни завдяки програмі в Долинській лікарні почалися в листопаді 2020 року, коли розпочати реконструкцію приймального відділення. На реконструкцію виділено близько 20 мільйонів гривень, отримано сучасне обладнання, комп'ютерний томограф, рентген-апарат, апарат ультразвукової діагностики. За кошти лікарні придбано дефібрилятор, монітори пацієнта та лабораторні аналізатори. Вже зовсім скоро ми матимемо можливість оглянути ці нові приміщення та, власне, медичну апаратуру, а наразі будемо вітати наших гостей та людей, що є дотичними до цієї чудової події в нашому місті. До слова запрошуємо голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації Онищук Світлану Васильівну. Ісусу Христу, всечесний Отче, дорога громадо, вельмишановні наші медики, які рятують щоденно життя. Ви знаєте, надзвичайно багата цьогорічна наша осінь, тому що вона дарує в рамках президентської програми «Велике будівництво» все нові і нові відкриття. Власне, ці всі об'єкти спрямовані для того, щоб надавати людям якісну медичну допомогу. Ми сьогодні в такій прекрасній Долинській територіальній громаді маємо велику радість і честь відкрити вже 9-те в нашій області приймальне відділення. Справді, в цьому приймальному відділенні наші лікарі можуть надавати таку вже якісну, зовсім нову іншу медичну допомогу. Тут прекрасне медичне обладнання і прекрасні умови. Сьогодні важливо, щоб наші краяни не хворіли, щоб вони були здорові. І саме здоров'я всіх наших мешканців нашої області у ваших руках. Мені надзвичайно приємно, що ще багато нових відкриттів у нас попереду. А це все така прекрасна співпраця, яка є між органами державної влади, органами місцевого самоврядування. І лише разом, об'єднавши зусилля, у нас ще багато нових перемог попереду. Я вітаю з усіх вас, вітаю
такий гарний, прекрасний колектив медичних працівників. Тому що дійсно це велика радість, коли відкривається щось нове. Я бажаю, щоб усі були здорові, щоб тільки сюди приходили, напевно, за якоюсь такою профілактикою, щоб ніхто ніколи не хворів. Ми зараз активно в області проводимо кампанію вакцинації, тому що саме пандемія показала, що це пандемія невакцинованих, і ви це прекрасно знаєте. Тому закликаю всіх вас до того, щоб ми також разом об'єднали зусилля, щоб всі наші краяни вакцинувалися, щоб вони були завжди здорові. Я хочу побажати вашим сім'ям здоров'я, добробуту, радості, щоб все у нас з вами спільно вдавалося. І нехай Господь Бог благословляє цю сьогоднішню подію і спрямує нас на нові такі прекрасні події. Успіху вам у всіх справах. А головне, нехай Господь Бог благословить всіх нас. І ви знаєте, мені здається, що наша область настільки прекрасна, вона настільки мальовнича, що і в області живуть такі талановиті люди, а наші медики, ми знаємо, що найкращі, найталановитіші в цілому світі, то система охорони здоров'я у нас так само буде гарно змінюватися і змінюватися на краще. Також мені ще важливо сьогодні підкреслити те, що у нас в області вже практично на 72% оновлено автопарк машин швидкої медичної допомоги. І ми працюємо, щоб до кінця року ще були такі оновлення. Тому попереду зміни і зміни на краще. Тому вітаю вас, успіху у всіх ваших справах. Хай щастить! Запрошується до слова народний депутат України Матусевич Олександр Борисович. Слава Ісусу Христу, Всечесний Отче! Шановна Світлана Васильівна, дорогі, шановні медики, шановні гості, депутати всіх рівнів. Дійсно, сьогодні знаковий день, сьогодні Всесвітній день лікаря, і ми сьогодні відкриваємо прекрасне приймальне відділення в Долинській опорній лікарні. Хочу сказати, що це не таке банальне перерізання стрічки. Зараз ми зайдемо всередину, це сучасна споруда. Сучасним обладнанням, і мені здається, що ще декілька років тому ніхто не міг би подумати, що в Долині буде комп'ютерний томограф, в Долині буде таке обладнання. Все це вдавалося, багато хто не вірив в ці процеси, але все це вдалося і вдається завдяки великій увазі, в тому числі всієї влади, насамперед президента України, до медичної галузі. Все це робиться завдяки програмі президента «Велике будівництво», як в медичній сфері, так і в дорожній. І на наступний рік у нас є також декілька, в тому числі на нашій Долинщині, об'єктів, які ми запустимо в рамках програми «Велике будівництво» президента України. Що хочу сказати про Долинську лікарню? Лікарня з історією не тільки самої будівлі, а тут будівля історична, з історією прекрасних людей. Прекрасних спеціалістів, хороших хірургів, кардіологів. На жаль, сьогодні їх серед нас немає, але вони своєю працею внесли великий внесок у розвиток медицини на Долинщині. Хочу сказати, що тут в цій лікарні є ще дуже багато проблем і дуже багато роботи. Але разом з злагодженою роботою всіх гілок влади, як місцевої, так і центральної, нам вдасться за короткий період часу все змінити на краще. Хочу сказати, що в бюджеті на 2022 рік суттєво збільшені видатки на медицину. І цей бюджет, я надіюся, що буде проголосований з цими видатками. Тому акцент в державі Україна робиться також на розвиток медицини, підвищення соціальних стандартів працівників. І разом з вами нам вдасться досягти результатів. Сьогодні вітаю в цій гарній, хорошій будівлі. Сьогодні зайдемо, зараз зайдемо всі разом з священником, освятимо це приміщення. І хай Бог допомагає, дай Боже, щоб тут не було хворих людей, але хворі, які сюди будуть попадати, вони будуть відчувати весь сервіс, який на сьогоднішній день надасть їм медицина. Тому вітаю вас! Добра вам, всього доброго і
разом переможемо оцю от хворобу, яка зараз є. Я думаю, що вона через деякий період часу перетвориться в банальні грипи. Підтримую Світлану Васильівну, закликаю всіх, і ви закликаєте всіх і родини свої вакцинуватися. Дякую за увагу, хай вам щастить. Запрошується голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я та соціальної політики Яворський Андрій Михайлович. Слава Ісусу Христу, сучасні очі, колеги депутати, громада Долинщини, медична спільнота. Направду, сьогодні дуже приємний день. Ви знаєте, що медики точно знають, що один з елементів якості в наданні медичної допомоги чи якості в системі охорони здоров'я є доступність. Доступність перед сьогодні і прийшла, напевно, і на Долинщину. Держава зробила і робить все для того, щоб якісна медична допомога, доступна медична допомога надавалася в кожній куточку нашої держави. Те, що сьогодні Світлана Васильівна сказала, ми чуємо це оновлення реанімобілів для екстреної медичної допомоги. Це чергове відкриття нас приймального чи бувшого приймального сьогодні відділення екстреної медичної допомоги. Це поновлення матеріально-технічної бази, це комп'ютерна томографія. Десь ще недавно, декілька років тому, для комп'ютерна томографія це, напевно, було як якийсь зовсім десь недосяжно, а сьогодні ми бачимо, він буде і у вашій громаді. Тому знаю роботу цього відділення. Працівникам велика шана, велика повага в цьому відділенні, оскільки ми знаємо їхню роботу. І я точно знаю, що це не проста робота, це ключове буде відділення в цій лікарні. І хочу побажати всім нам, щоб розвиток нашої сфери охорони здоров'я. Ми приклали максимум зусиль, кожен з нас, кожен з медичних працівників, чи кожен з депутатів, чи з громади робили все для того, щоб пацієнт, який буде звертатися за наданням цієї медичної допомоги, отримав ту якісну медичну, ту доступну, на що держава покладає великі надії і зусиль. Тому всіх вітаю сьогоднішнім днем, вітаю з відкриттям. Щоб в цьому приймальному відділенні справді пацієнти, якщо розуміючи, що це не завжди буде позитивний ефект, але щоб пацієнт або його родина були задоволені від тої якості, яку ми будемо прикладати зусилля. Вітаю, хочу чергове, можливо, це підтримати і Світлану Васильівну, і народного депутата щодо вакцинації, щодо розуміння цієї проблеми десь, може, неправильно говорити, але буквально вчора велика втрата молодої лікарки з приводу ковіду. Непросте питання, страшне питання. Єдине подолати – це справді це є вакцинація. Тому, будь ласка, давайте будемо спільно працювати і над наданням медичної допомоги, і відповідно так, щоб ковід не поширювався. Оскільки ви прийшли, ви бачили, як це все тут у нас лікували, ви ковід, ви бачили, завжди був ефект від того лікування, від бажання. Зробимо все зусилля для того, щоб цього більше не повторилося. Справді вітаю, святом, всього найкращого. Сьогодні багато гостей, тож запрошується до слова директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Дмитренко Ігор Анатолійович. Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Я радий вас всіх вітати. Це наше дев'яте відділення екстреної медичної допомоги. Хочу сказати одне, хочу подякувати владі, хочу подякувати президенту України, який долучився до відкриття цього даного відділення. Хочу подякувати підрядникам, хочу подякувати всім працівникам, які допомагали, оснащували майстрам, які живлення, сантехнікам, які комунікації проводили. Це є об'єкт, це об'єкт для громадян, для цієї громади. Відповідно, я хочу вам побажати, щоб це відділення гарно у вас працювало, довго працювало. Це відділення оснащене якісним медичним обладнанням,
відповідно, коли є хороше і якісне медичне обладнання, лікарям швидше і легше поставити діагноз або проблематику, з якою звернувся пацієнт. Я впевнений, що за підтримки влади, за підтримки головного лікаря, за підтримки голів, а також депутатів обласної ради, всім все буде вдаватися, а ми, в своєю чергою, від департаменту охорони здоров'я також будемо підтримувати і сприяти, щоб у вас все вдавалося і ваші проблеми ставали меншими, а ваші проблеми були на наших плечах. Я вас всіх дякую, я вас всіх люблю, я вас всіх поважаю. Свято вас вітаю. Дякую. Щиро дякуємо. До вітального слова запрошується голова Долинської територіальної громади Тирів Іван Ярославович. Слава Ісусу Христу, всечесні отчі капелани, Світлана Васильовна, Олександр Борисович, представники влади районної, місцевої, депутати обласної ради, дорогі медики наші і всі присутні. Найперше хочу привітати медиків з цим міжнародним всесвітнім днем лікаря. Бо лікарня – це не тільки стіни, не тільки обладнання, а в першу чергу це люди, це фахівці, це медики, які не тільки можуть надавати якісні послуги і надають їх, а які роблять людей здоровими. Насправді це основна функція, з якою ви справляєтесь. Не лише надавати послуги, не лише полегшувати, а робити людей здоровими. І я вас вітаю сьогодні з цим днем. Наступне, вітаю всіх долинян і мешканців нашої громади з відкриттям нового відділення. І найперші тут приходять на думку слова подяки. Подяки найперше президенту України Володимиру Зеленського, в рамках програми якого, програми «Велике будівництво», відбувається відкриття цього відділення. І робиться багато речей в країні, і вже згадували ми про будівництво доріг, і будуть інші кроки. І тут величезна подяка. Також подяка всім структурам влади виконавчої. І Світлані Васильовні, і Олександру Борисовичу, який дуже опікувався цим проєктом і іншими проєктами, і тими проблемними питаннями, які в нас були, ви пам'ятаєте, пов'язані із пожежею. Олександру Борисовичу, щиро вам дякую від себе, від усієї громади. Я надіюся, що ми спільно, разом з вами, зможемо відновити той корпус, також відновити відділення ковідне, отримати цей пакет. Досить гостро стоїть питання, воно стоїть також на сесії нашій. Тому я сподіваюся на цю нашу співпрацю і в подальшому центральної влади, влади обласної, підтримку району. Це дуже важливо. Вітаю вас усіх і нас усіх з цим святом, з відкриттям. Всім найперше міцного здоров'я, пережити непрості часи, набратися сили, терпіння. Сьогодні така приємна подія, і набратися якогось позитиву. Вітаю всіх, всього-всього доброго. Дякую. Що ж, і на завершення перед перев'язанням стрічки запрошується до слова генеральний директор комунального некомерційного підприємства «Долинська багатопрофільна лікарня» Вакалюк Мирослав Мирославович. Доброго всім здоров'я, сучасні отчі, шановні гості, шановні колеги і запрошені. У нас сьогодні подвійне свято, не кожен день відкривається відділення екстреної допомоги. І так співпало, що з днем, Міжнародним днем лікаря. Я вас всіх вітаю, медичних працівників днем лікаря. Ви знаєте, з 1157 лікарень в державі вибрали 214 лікарень, де зробили опорні. І ми попали до числа. Завдяки до нашій роботі ефективній, почали нашу роботу департаментом здоров'я, Міністерством здоров'я, ми війшли в цей пул опорних лікарень. Я дуже вдячний, хочу подякувати всім, хто приймав участь.
Якщо буде кожен назву, прошу вибачити, то не перший день відкриваю, я кожен день не відкриваю відділення. По-перше, подякувати президенту України за програму «Велика вдячність». Народному депутату Олександру Борисовичу Матусевичу, обласній державній адміністрації, департаменту охорони здоров'я, прийняття капітального будівництва, подякувати обласній раді, подякувати депутатам обласної ради від Долинського округу, називаємо так, Богдан Лінігевич, Юрій Мазур, подякувати міській раді, подякувати підряднику, пан Роман КОСД, без нього би нічого не було, вірите? Він тут віднував і ночував, ми разом сиділи. Подякувати субпідрядника, подякувати всім, хто долучився до проведення реконструкції нашого відділення, приватні підприємці, організації, різні фірми. Дякую вам, я бажаю вам добра, здоров'я, щастя вам, вашим дітям і сім'ям, і не хворійте. Дай вам Боже здоров'я. Дякуємо за щирі слова вітання та побажання і з нетерпінням очікуємо урочистої миті відкриття відділення екстреної медичної допомоги Долинської багатопрофільної лікарні. Тож запрошуємо до перерізання стрічки, але попросимо не заходити, тому що має прозвучати ще звичайна молитва. Ми будуємо храм для наших тіл. У храмі для душі ми отримуємо зцілення для наших душ, лікуємо наші зранення, чудесний спосіб Господь це робить. А також, якщо Його воля, то зцілює в чудесний спосіб і тіла. У храмах для тіла, в наших лікарнях, ми отримуємо оздоровлення наших тіл. А дуже часто і душ. Адже наші медичні працівники є дуже побожними і спільними зусиллями з Божою поміччю є тими добрими інструментами в Божих руках. Сподіваюся, це відділення вже і так є благословене і намолене, тому що в одному із уже теперішніх кабінетів була наша каплиця лікарняна, основна. На жаль, мусили ми демонтувати її і сподіваємося, десь знайдемо місце на інших поверхах, щоб її знову ж таки встановити. Тому це відділення вже є благословене роками. Добрий десяток років тут відбувалися щоденні богослужіння. Тому ми продовжуємо ці богослужіння, які колись тут відбувалися, коротенькою молитвою, щоб Господь благословив усіх, благословив всі ті приладдя, які є тут, всіх тих, хто буде тут працювати, всіх, хто долучився до відкриття цього відділення. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, утішителю душі і старішець, внеси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю. Прийди і садися в нас і очисти нас від усякої скарні, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконія наші, святий, посвяти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Господи Боже, вседержителю, Ти створив ангелів і людей для слави і служби своєї, щоб вони допомагали Тобі управляти іншими створіннями. Ти примістив першу людину в розкішному раю, щоб доглядала його, а коли вона згрішила, Ти її з нього прогнав і наклав на неї працю, яка кару за гріх кажучи, у поті лиця свого їстимеш хліб Твій. Ти, Господи, звелів Ноєві спорудити ковчег із соснового дерева, щоб урятувати від потопу людський рід звірів і птиць. За царя Соломона Ти прийняв працю робітників, які будували Єрусалимський храм для звеличення і прослави Пресвятого імені Твого. Ти поблагословив його, кажучи, я освятив цей храм, що Ти збудував, і оселив там навіки моє ім'я. Отче Небесний, Ти для добра людей установив усякі ремесла і праці, щоб одні одних спомагали у виконуванні пресвятої Твоєї волі і збагачували себе та інших заслугами на Царство Небесне. Прийди сьогодні поблагослови відділення це, щоб воно було джерелом праці на Твою славу, добродушевний і тілесний всі, що тут будуть лікувати та лікуватись, охороняй їх від усіляких диявольських затій лиха, а святим своїм ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот, бо Ти є Бог милості і податель всілякого добра, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людиною, замешкав у Назареті, там допомагаючи святому Йосифові, як звичайний робітник працював до 30-го року життя, щоб своїм прикладом вказати нам дорогу до Царства Небесного і освятити всі наші праці і зусилля, вчинити їх джерелом нашого освячення та збагачення на вічне життя. Бо навчаючи народи, Ти сказав, працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту, яка залишається на життя вічне. Прийди і поблагослови відділення це, щоб усі, що тут будуть лікувати та лікуватись, вірно виконували волю Твого Небесного Отця, чесно і сумлінно служили всім, зростали у святості, а ця їхня праця, що була на користь і добро земне і небесне, на здоров'я і допомогу потребуючим, охорони від усякого нещастя всі, що працюватимуть у цьому приміщенні, зберігаючи від невдачі і краху тих, що ним будуть керувати, бо Ти єси благословений і прославлений з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Окроплення води цієї свяченої благословляється, освячується відділення це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і наступ.